Далі наша традиційна рубрика «У сухому залишку». В ній ведучі першої шпальти аналізують найабсурдніші ділові новини тижня. У сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Холодно. Привіт. Привіт. Ну що, давай зігріємося зразу. Я тобі щось гаряченького налью, а ти мені щось гаряченьке розкажеш. Ну, то й слухай. Україна за рік експортувала бойових кліщів на 650 тисяч доларів. Весь обсяг поставок агентів біологічного захисту рослин припав на Росію та Казахстан. Агентами біологічного захисту називають кліщів, завдання яких – захищати культурні рослини від певних шкідників. Сайт «Агрореб'ю» 13 лютого. Слухай, то виходить, що ми не тільки бджіл та пауків експортуємо, а ще й кліщів. А от цікаво, як їх перевозять? Може, на собаках чи котах. А чого ми бойових кліщів тільки в Росію та Казахстан експортуємо? Треба кліщовим військоматам піднапрячся та рекрутувати більше кліщів. Ну, щоб ЄС та арабам теж вистачило. А оця новина тебе точно зігріє. Я сподіваюся, ти не про підвищення тарифів на опалення? А вже ж ні. Державне підприємство «Укрспирт» і Львівська обласна державна адміністрація підписали меморандум. Він передбачає відновлення роботи спиртзаводів Львівщини та випуск нової продукції – біоетанолу, біодизелю, сумішових бензинів, а також спиртовмісних речовин і парфумерної продукції. Сайт «Нове время. Бізнес» 13 лютого. Парфуму від «Укрспирту» – оце дійсно несподіваний поворот сюжету. А що, для декого запах якісного спирту – то найкращий аромат. Ага, нова лінійка парфумів. Пшеничний – для нього. На бруньках – для неї. З глодом – для народу. І для цінителів прекрасного – чистий етанол. А закінчимо ми новинами з майбутнього. Так, давай про біткоін. Давно не було. Є і така новина. Венесуела почала реалізацію власної криптовалюти, що має назву «El Petro». Повідомляється, що вона буде забезпечуватися запасами венесуельських природних ресурсів, золота, нафти та алмазів. Сайт «Громадське» 20 лютого. «El Petro». Ну це вже взагалі. Прямо з-під носу Петра Олексійовича назву вкрав. Доведеться судитися з цим Мадуро, як Рошен судиться за Шаном за київський торт. Слухай, хоча, може, конфлікту не буде. Поділяться як. У Венесуелі буде «El Petro», а у нас буде «El Petro Олексійович». І всі в шоколаді.